Доброго дня, шановні друзі. Мене звати Сергій Романов, я доктор філології Східноєвропейського національного університету і заразом я директор науково-дослідного інституту Лесі Українки при нашому університеті. Сьогодні ми поговоримо про Лесю Українку. Тему нашої розмови я означив загально і водночас, як мені здається, конкретно, Леся Українка – особистість і доля. У нас, в українців, дуже цікаве ставлення до долі. Ми вважаємо, що те, що нам роковано, цього не уникнути, і це так і має бути. Можливо, це буде таким досить натягнутим твердженням, але все ж таки доля – поняття більш східне. Ми, нація, яка намагається із Сходу перебратися все ж таки на Захід і відновити своє європейське коріння, повинні все ж таки подивитися на наших людей, зокрема на наших найвизначніших людей, у тому контексті, наскільки вони змогли чи спробували, принаймні так, можемо сказати, перебороти те, що зветься долею. І ось ми говоримо про Лесю Українку. Очевидно, що в уявленнях більшості наших людей, і не тільки культурної еліти, скажімо, там, філологів або гуманітаріїв, але для більшості людей Леся Українка виступає такою третьою постаттю в тому нашому славнозвісному каноні – Тарас Шевченко, Іван Франко і Леся Українка. Її місце там цілком обґрунтоване, але ми мусимо розуміти тут кілька речей. Перша із них – це та, що українці – це нація філологічна. Ми це усвідомлюємо, ми це розуміємо, в цьому немає нічого насправді поганого. Так творилося чимало націй, зокрема в тій частині Європи, в якій ми живемо, в центральній і східній частині. Річ у тім, що нас довго не було на політичній мапі світу, але ми були як нація, як народ, представлені все ж таки в тому просторі, який ми можемо назвати віртуальним. Тобто ми були в просторі літератури нашої художньої, в просторі досліджень наших істориків, фольклористів, журналістів, публіцистів. І потім це все закономірно оформилося в політичну націю чи в політичну субстанцію, яка зветься державою, у 1917 році. Так само не буде новиною сказати те, що саме покоління Лесі Українки, і вона безпосередньо долучилася до ось того проєкту української держави, першої української держави в 20 столітті, яка постала 1917 року. Але якщо ми повернемося до цих трьох наших постатей, то ми собі можемо побачити таке, що насправді ось ця тріада, вона абсолютно відповідає от в тій версії модерного націєтворення, яка, скажімо, була у європейських тогочасних народів, зокрема, слов'янських, східнослов'янських народів. Якщо ми будемо говорити про Шевченка, то ми кажемо так, що Шевченко створив Україну. Справді, до Шевченка було уявлення нації, очевидно, так, але ми мусимо розуміти, що для нас оцей важливий нюанс і момент, що Шевченко дав поняття, дав концепт нації як такої. Франко, про Франка кажуть так, Франко населив Україну українцями, тобто заслуга Франка у цьому контексті – це дати громадян цій країні. Ми, згадуючи Шевченка, кажемо, що це епоха романтизму, і це його націєтворення, воно таке романтичне. Франко – це епоха реалізму, і це вже реальний громадянин країни. А про Лесю Українку кажемо теж, як одну із тих, хто долучився безпосередньо до творення нації, але в трошки іншому контексті ми кажемо, що Леся Українка засвідчила чи показала, що українці вміють мислити і почувати. Я думаю, ви звернули увагу на те, які означники тут застосовано. Щодо чоловіків Шевченка і Франка, ми кажемо, той створив, той заселив, це такі волюнтаристські імперативи. Щодо Лесі Українки, в нас трошки інше слово – засвідчила. Чому? Тому що в Лесі Українки тут окрема місія, вона представляє епоху модернізму в нашій культурі, і вона відповідає за той, мабуть, найтонший, сказати б так, нюанс творення чи рівень творення нації. Вона показує, що українці вміють мислити і почувати, тобто вона оживлює цього громадянина. Пригадуємо собі у лісовій пісні, душа у мавки з'являється саме ось В цьому ракурсі ми можемо говорити і про значення і роль Лесі Українки в цьому процесі. Чому так обережно засвідчила, що ми вміємо мислити і почувати? Це саме в тому контексті ми говоримо, що
Українці, ну, на жаль, в силу свого довгого колоніального існування, вони відучилися і самостійно мислити, і як слід почувати, але не втратили цього цілковито. І заслуга Лесі Українки саме в тому, що вона зуміла це показати. Що українці – це не якісь смішні там хахли в дивних штанях з дивними вусами, які там можуть тільки пити горілку, солоні жарти якісь відпускати. Що було в її часі, скажімо? Вона показала, що українці цілком на рівні всіх вільних народів вміють і мають оці здатності, які роблять з натовпу народ, а з народу нації. Коли Леся Українка виводила героями своїх творів персонажі з Біблії, Старого Завіту, з Нового Завіту, або з античності, скажімо, персонажів троянського циклу міфів чи якихось античних міфів, або американців, або французів, читачі її часу, і навіть наші з вами сучасники, читаючи Лесю Українку, вони, ну, казали, що це гарно написано, це глибоко, це тонко, але це не про нас, це не може бути про українців, бо українці вони ж не такі. І навіть критика їй казала, ну що ви пишете про тих троянців чи давніх євреїв, пишіть про українців, пишіть про козаків, тоді оце ваша справа буде корисною. Але насправді місія і завдання Лесі Українки були в тому, щоб через світові образи, через творчість чи, скажімо, знаки і коди зрозумілі для цілого світу, показати, що українці так само можуть через світову культуру виражати себе. І ось, власне, оцей момент її неприйнятості, чи, скажімо так, те, що вона не прозвучала у своєму часі, він дуже прикрий насправді, тому що сучасники не розгледіли, що вона говорить, мало хто з сучасників, скажімо так, розгледів, що вона говорить через свої образи саме про головне, про Україну і українців. І ось, повертаючись до тої нашої тріади, з якої ми починали розмову, Шевченко, Франко і Леся Українка. Це зараз для нас очевидним, що це є наші такі отці чи матері засновники в культурі, в літературі і взагалі в націогенезі. В її часі ця тріада виглядала не так. Третім там був якраз, була не Леся Українка, там був Василь Стефаник. І ця тріада виглядала цілком послідовно, тому що, по-перше, троє чоловіків. По-друге, троє вихідців з селянської стихії. По-третє, творчість їхня в основному була скерована на українську аудиторію, чи, скажімо так, творчість була базована на українському житті, на житті українського селянства, там, українській історії або що. Леся Українка наче тут, ну, геть випадала з цієї тріади. І тільки наступне покоління ввело її, наступне покоління українських інтелектуалів, читачів, ввело її от в цю тріаду, довівши, що українську націю творили не лише вихідці з села. Нічого поганого немає в тому, що націю творять вихідці з села. Це, може, навіть іще й плюс є. Але не тільки вони це творили. Насправді, до творення української нації долучалися і посутньо, і важливо, і фундаментально, скажімо так, і українська аристократія, не тільки духовна, але й станова, родова. Ми знаємо, що Леся Українка, вона є нащадком відомого роду дворянського, Драгоманових Косачів. Ми знаємо, що історію роду можна прослідкувати на кілька століть в глибину віків. І ось вона справді спадкова дворянка, вона, як і її, скажімо, мати, як і її дядько, і взагалом ціла родина, і не тільки її родина, скажімо, аристократи, спадкові Лисинки або Старицькі. Ось вона так само долучилася до творення ось того, що ми звемо національною історією. Ще одним нюансом, який дозволяв сучасникам і наступникам говорити про те, що Леся Українка не зовсім була включена в український потік життя, є те, що вона, мовляв, багато часу прожила поза межами України. Це справді так, але з іншого боку вона являла собою уже той тип людини, який ми можемо називати людиною відкритого суспільства. Ну або, якщо нам ближче, така дефініція європейського типу. Так, вона справді багато подорожувала, в силу яких причин теж всі відомо, це в основному так званий, по-теперішньому кажучи, медичний туризм, ми це мусимо теж усвідомлювати, але в тому не було якраз і проблеми для письменника чи для людини культури. Тому що можливість пізнавати чужі краї, чи загалом, скажімо, світ, можливість пізнавати себе у світі, відкривати світ для себе, це дуже важлива можливість і дуже важливе уміння, яке в нас, в українців, як нації колонізованої і закритої, так само послідовно винищувалося і нівелювалося. Ну, пригадаємо ту залізну завісу в Радянському Союзі. І от насправді для Лесі Українки можливість подорожувати світами і пізнавати світ, вона давала можливість пізнавати і себе у світах так само.
Зрештою, ну, для чого ми здійснюємо ці подорожі? Для того, подорожі у світі, для того, щоб, об'їхавши увесь світ, зрештою зрозуміти, що нічого кращого, як рідний дім, як рідна земля, у світі немає. Що запаху рідного дому насправді не існує більше ніде, окрім того місця, де ти народився і зростав. І це дивовижні в Лесі Українки паралелі, скажімо, ну ось вона в Грузії оглядає там руїни стародавніх цих замків грузинських князів, і вони їй нагадують Луцький замок, місце її дитинства, де вона бавилася ще малою. Ось і вона ось це згадує і порівнює. Їй сняться Волинські ліси, скажімо. Оцей зв'язок безпосередній зі своєю землею, він не втрачається. Із плином того, що людина там не може жити на своїй землі, або вона змушена вести, як сама Леся Українка казала, цей кочовий спосіб життя. Це все в неї зберігалося. Пригадаємо гімн взагалі Волинської української землі, лісова пісня, вона написана в Грузії, так, але українськішого, якщо можна так сказати, твору складно знайти в українській літературі той, на той час. І от, власне, оце вміння слухати світ, вживатися в світ, воно, повторюся, дивовижне. Ну, взяти її твори, написані, сказати б так, на кримську тематику. От дивовижно, що вона бачить в тому Криму, який ще не зруйнований сталінською тією депортацією, де вона бачить місцеве населення кримських татар чи кримли, як вони себе називають. Це теж дуже важлива річ, тому що вона от там дивовижні речі помічає. Вона бачить багато спільного між кримським і українським народом. Можна взяти її твори, дія яких розгортається в Ялті, де діють росіяни, так вона, от росіяни і українці для неї надто різні. Ближчими є українці і кримські татари. І це насправді на той час дивовижна річ. Бо росіяни, ну ніби ж такі нам, і слов'яни, хоча які вони там слов'яни, так же ж питання, і ніби брати нам, хоча які вони нам брати, і ніби православні, хоча це їхнє православ'я досить дивне. Але от кримські татари, вони у всьому різні. І вірою, і звичаєм, і всім іншим, але вона в них бачить більше спорідненого для себе, для українського народу, ніж з росіянами. І як оце дивовижно підтверджується в наші з вами часи. Або її подорожі в Єгипет. От, скажімо, в Єгипті вона, ну, абсолютно інша країна, культура, але як дивовижно вона вникає в цю країну, як вона може відчувати всі нюанси, особливості там історії, культури, менталітету цієї країни. І в неї є цікавий цикл єгипетський, і там є вірш, який називається «Таємний дар». От його варто перечитати саме в тому контексті, про який ми з вами говорили, де вона безпосередньо спілкується з душею країни, далекої, давньої, дуже екзотичної для українців. Але оцей таємний дар – це дар душі країни, яку ти пізнаєш, яку ти приймаєш. Як це відбувається в Лесі Українки? Вона відкривається душею, почуттями, думками, емоціями до цієї країни, і країна відкривається їй навстріч. Ну, це комунікація, так? Коли ти відкриваєшся, до тебе відкривається, відбувається оця комунікація. Леся Українка володіла цим, ну, дивовижно. І оце ці мандрівки світами – це насправді самопізнання і пізнання своєї нації у порівнянні, скажімо, з далекими, навіть екзотичними націями. От вона перекладає давньоєгипетський, скажімо, фольклор, якому там тисячі років, і багато спільного бачить з українським фольклором. Ну от здавалося б так, як це спільне можна виявити, вона виявляє це і показує. Ще один нюанс, який є парадоксальним і, можливо, навіть взаємовиключним – це ось особливість, скажімо так, гендерна чи особливість статі Лесі Українки і стан її здоров'я. Це от і її дії і вчинки. Це от якби і суперечність, і водночас дивна несуперечність, тому що це якось у нас погоджується. Всі ми знаємо, що Леся Українка хворіла, і це є таким додатковим мотиватором, коли і для її, до речі, сучасників, які казали, ну вона ж хворіє, що, мовляв, від неї чекати і хотіти. І те, що вона жінка, це теж, ну що від неї чекати, там подвигів якихось, чи якихось там особливих звершень політичних чи громадянських. Ну, вона пише там поезії, пише твори на якісь екзотичні теми. Ну, це цілком жіноче. І водночас всі знали, сучасники, зокрема, наскільки Леся Українка може бути іронічною, в'їдливою, принциповою і оця, ну, і сильною, вольовою. І оце от ніби жінка хвора і водночас сильна вольова особистість, це якось завжди викликало, ну, протиріччя, але водночас якось воно дивно погоджувалось. То насправді в цьому варто розібратися, бо це, ну, це посутня характеристика самої письменниці. Так, справді вона мала оцю особливість, яка дозволяла, ну не дозволяла, а змушувала її говорити правду.
От її самопізнання і її розуміння свого народу. В нас якось так заведено в літературі і в часі Лесі Українки, раніше і пізніше, що народ або таврувався, мовляв, негідні там своїх великих, або що, ну і це зараз зберігається, до речі, або захвалювався, що народ мудрий народ, великий народ, прекрасний, і от треба йому компліменти робити, і народ все знає, все вирішить. Ну, очевидно, і та точка, вони не зовсім, сказати б, слушні, десь там має бути якась середина і погодженість. Так от, щодо Лесі Українки, тут цікавий її досвід, насправді. Тому що вона... Скажімо так, от вона починає, як і її покоління, з чого починають молоді люди, які приходять в культурний, в громадянський, в політичний простір своєї держави, вони починають з головного, вони починають із з'ясування того, чим є їхня країна, хто такі ті люди, які звуться українцями. І от Леся Українка, як і її, повторюся, ціле покоління, вони роблять оце дуже прикре, дуже страшне навіть відкриття. Українці є рабами. І це, от повторюся, це треба було усвідомити і прийняти. Ну, Олександр Олесій, сучасник і добрий знайомий, він писав: «Прокляття, розпач і ганьба, усю пройшов я Україну, і сам не знаю, де спочину і де не стріну я раба». І оце усвідомлення стану свого народу, своєї країни, от воно робилося і прописувалося не для того, щоб, знаєте, якось себе виокремити і показати, що так, от вони всі раби, а ми такі, значить, хороші і свідомі, що ми себе рабами не усвідомлюємо, ми інші, ми вільні, і всі рівняйтеся на нас. Ні, тут інше діяло. І щодо Лесі Українки теж. Вона покладала цей стан чи цей статус і на себе так само. Чому? Ну, тому що діти рабів не можуть бути вільними, не можуть народитися вільними, вони можуть тільки цю волю чи свободу собі здобути. І от уявіть собі, Леся Українка на той час спадкова дворянка, донька дійсного статського радника, це дуже високий ранг, щось таке як губернатор, так? А вона виявляє чи виказує в собі оці теж риси раба. Чому? Тому що нація поки що уярмлена, нація підневільна, нація колонізована. І от що із цим робити? От вона насправді не дає рецептів. Таких загальних, знаєте, якихось таких, ну, універсальних, що от так треба вчинити і так буде правда. От як політики це часто роблять. Ну, це їхнє завдання, їхня професія. В Лесі Українки є намагання зрозуміти, що ж сталося з нами, що ми вільний колись і великий народ, спадкоємці великої могутньої держави давньої Росії, оцієї великої козацької республіки, та раптом перетворилися на ось цих людей, ну от як у Шевченка, так, і козаки, і свинопаси. Чому так от багато свинопасів? Вона намагається це досліджувати насправді. І що вона виходить? Вона виходить на проблему зради. От вона говорить, що сталася велика зрада в нашій історії. Це в багатьох її текстах прописано. В чому ця зрада? Ми відмовилися бути собою. Ми не захотіли бути вільними людьми. Ми погодилися, ну не всі, звісно, але більшість із нас чи з наших предків погодилися бути частиною чогось, що не є нашим. Частиною імперії, зокрема, там польської, потім російської, тобто оці всі моменти вона прописує. І це насправді, оця зрада, вона полягає в тому, що ми відмовляємося жити так, як нам, так як вільним людям чи вільному народові роковано чи призначено. Ми відмовляємося від відповідальності, ми відмовляємося від прав, ну і отримуємо те, що отримуємо, підневільне становище. Воно, очевидно, теж має свої переваги, думати не треба, відповідати не треба, можна тільки, ну от, чекати там якоїсь подачки від доброго царя або ще якихось вольностей від когось, але не керувати своїм життям. І щодо цього в неї дуже багато текстів. Ну от є в неї такий поетичний цикл, називається «Пісні складовища». Трошки моторошненька назва, але насправді там дуже цікаві речі вона обговорює. Там є такий образ, де сцена похорону, стоять домовини, але ці домовини порожні. Над ними стоять люди, живі люди. І Леся пише, що в тих домовинах лежать душі цих людей. І оце такий, ну, такий образ, він ще до Гоголя апелює, так, «Мертві душі», знаємо його поема. Оце смерть заживо. Що найгірше може бути, це оця смерть заживо, коли ти відмовляєшся жити душею. Що таке душа? Ну, це доволі суперечливе поняття в трактуванні, зокрема, і Лесі Українки. Ми десь можемо собі скласти уявлення самі. Це часточка божественного в кожному з нас, це совість, це правда, це ідеал, це краса, ну і так далі. Так? Але з цими речами жити насправді дуже важко.
Важко жити по совісті, важко бути вільним, важко сповідувати справедливість, важко вірити в ідеал, йти до нього. Простіше відмовитись від цього всього. І це людська природа, не тільки українців, загалом людей. Але в нації підневільних це набирає от такої, ну сказати, пандемії просто. Коли люди відмовляються від душі і починають жити тільки тілом заради тіла. От в цьому велика проблема, на думку Лесі Українки, і проти цього вона, так би мовити, ну не те, що виступає, вона своїм життям і в своєму житті намагається ці речі долати. І це дуже важливий момент, який вартує теж окремої розмови. Ну і ось центральна чи кардинальна проблема, яку ми можемо і мусимо обговорити – це життя і життєва позиція самої письменниці. Зараз ми ідеалізуємо, ми багато що ідеалізуємо, і очевидно, ми бачимо в Лесі Українці ідеал. Вона, до речі, дуже проти цього протестувала, її ще за життя називали ідеальною людиною, на що вона відповідала, так от з властивій її іронічній манері, що насправді ідеал – це не людина, це ідея. А людина може прагнути до цієї ідеї, її опановувати. І тому, насправді, Леся Українка не ставала в якусь таку навчительську позу, ідеальної, не знаю, такої забронзовілої постаті, якось пам'ятник у нас на театральному майдані, не повчала. Вона своїм життям, от слова з лісової пісні, своїм життям до себе намагалася дорівнятися. Вона намагалася своїм життям демонструвати розуміння того і давати, сказати б так, алгоритм чи схему того, як можна жити в цьому, ну, за визначенням, світі несправедливому, позбавленому свободи, доцільності, добра і так далі. І ось, власне, її позиція тут дуже цікава. Вона може бути проілюстрована, до речі, на кількох прикладах з її життя. Ми знаємо, що подій в її житті було не так багато. І, до речі, багато хто звертався до неї з пропозицією написати, щоб вона написала свою автобіографію. Вона або відмовчувалася, або заперечувала. Її аргумент тут був такий, що насправді все її життя в її творах. І там її слід шукати, і це, ну, цілком слушно, ми можемо з цим погодитись. Але були в її житті випадки, які, ну, цілком доводять те, що насправді вона, те, що вона говорила, те вона сповідувала і втілювала у своєму житті. Ну, скажімо, знову ж таки, оця наша тема – особистість і доля. Долею їй роковано було бути, ну, такою панночкою хворобливою, яка там живе тільки для того, щоб продовжити своє фізичне існування, щоб берегтися від усього там такого, що хвилює, що перенапружує або що. І відомо, чому це так. Ну, стан її здоров'я, ця хвороба, до речі, велика хвороба століття, сухоти. В багатьох людей того часу вона була. Ну і ось такий, скажімо, приклад, коли на початку там 900-х років їй кажуть, що Ларисо Петрівно, лікарі і близькі, що ви не можете жити ось так, як ви живете, дуже інтенсивно, з такими витратою енергії, фізичних сил. Ви мусите поберегтися, тоді вам, ну, буде там 5 чи 10 років спокійного життя такого. Ось. І вона роздумує над цим. І є в неї таке поняття «рослинне життя», і вона пише, що насправді я не можу жити життям рослини. Ось вона роздумує, тому що вона теж людина, ми розуміємо, що вона геній, але вона і людина. І тому для неї ось теж важливо, кожен береже своє життя, інстинкт самозбереження, він визначальний, як ми знаємо, і вона над цим теж роздумує, і зрештою приходить от до цього висновку. Я не можу жити рослинним життям. Людина прийшла в цей світ не для того, щоб просто животіти, жити тільки тілом. Так, великий Сковорода наш казав, людина народжується двічі. Перший раз вона народжується як звір тілесно, другий раз вона народжується духовно, як людина. Ну, більшість людей, хочемо ми цього чи ні, на жаль, от народжується тільки тілесно. От Леся Українка десь роздумує в цих опціях про своє життя. І вона ось твердо постановляє, не можу жити і не буду жити як рослина оцим санаторно-курортним способом життя. Тому чому? Ну, тому що це найгірше – жити, нічого не усвідомлюючи. Якщо ми вже прийшли в цей світ, ми для чогось у ньому. Ну, принаймні для того, щоб усвідомити, хто ми, які наші можливості і щось зробити, чи щось спробувати змінити у світі. Теж Шевченкове пригадується, Шевченка, якого Леся Українка добре знала і любила. Не дай Боже гнилою колодою по світу валятись. Оце найгірше для неї. І тому, коли вона чує оці поради лікарів, ну, вона особливо не змінює своє життя. А воно в неї на той час дуже інтенсивне. Вона активна в політичному житті.
Вона стає співзасновницею першої, до речі, на центральній і східній Україні політичної організації «Українська соціал-демократична спілка», втілюючи там чи продовжуючи роботу дядька Михайла Драгоманова. Вона пише для цієї організації різні брошури різноманітні. Вона виконує доручення дуже часто таємні і небезпечні, скажімо, перевозить нелегальну літературу з-за кордону або звідси перевозить щось за кордон. За нею встановлено жандармський нагляд, на неї заведена справа в жандармерії, її обшуковують на кордонах, її один раз навіть заарештували. Тобто тут вона в громадянському житті дуже активна. Вона дуже активна в творчому житті. Вона багато працює як письменниця, вона виконує свої обов'язки, чи, скажімо так, вона реалізується як письменниця, талановита, обдарована. Ну, скажімо, такий приклад. Всі ми знаємо, що «Лісова пісня», один з головних її творів, була написана за дуже короткий термін, там в межах 12 днів. Але мало хто знає, що більше ніж 2 місяці після цього вона відхворіла просто від цього твору, фізично відхворіла, тому що творчість для неї – це величезний викид моральної енергії, фізичної енергії. І це теж все лікарі ставлять під заборону. Так само вона активна в різних громадянських навантаженнях. Скажімо, вона, коли засновується просвіти, вона активна в просвіті, вона заступниця голови Київської просвіти Бориса Грінченка. Вона працює в бібліотеках українських. Тобто вона живе, вона продовжує жити інтенсивним життям. Життям людини, громадянина, письменниці, до речі, дружини, доньки. Все це ніяк у цьому всьому вона себе не обмежує. Знаючи, що це спалює її невеличкі життєві сили, але інакше вона не може і не хоче жити, інакше то вже була б не Леся Українка, очевидно, і то б не було б життя Лесі Українки. І от іноді так трапляється, тут ми, очевидно, теж всі розуміємо, що не завжди так буває, іноді так трапляється, от продовжуючи жити цим інтенсивним життям, вона проживає більше, ніж навіть лікарі їй відпускають того часу життєвого. І це теж, ну, це не момент повчальний чи дидактичний, це момент, який ілюструє силу особистості, яка може долати навіть саму долю. Найстрашніше, так, не здолане. Навіть в грецькій міфології, яку Леся Українка чудово знала і розуміла, долі підкорюються всі, навіть боги. Але от людина свідома може цю присуд долі скасовувати. І такою вона, повторюся, була повсякчас у своєму житті, і нам важливо це знати. Може, не все розуміти, але принаймні це знати. І ще дуже одна важлива риса, яку нам, українцям, треба в собі пригадати, це відповідальність за свою справу. Ось ще один випадок із її життя. Відомо всім вам, що в силу, знову ж таки, проблем зі своїм здоров'ям, вона змушена була 3 зими лікуватися чи зимувати у Єгипті. На кліматичних станціях. Ну, вже про Єгипет ми згадували, тут інший контекст. Тут друга її подорож, вона, ця подорож відбувалася морем, через Чорне море, корабель, в якому плила Леся Українка. Оцей корабель, він втрапляє в таку страшенну бурю морську. І ця буря настільки інтенсивна, що всі там, і пасажири, і капітан, і команда були впевнені, що кораблик загине, мав би загинути. Ну, оскільки це таке було дуже бутленьке суденце, вже немала родина і сама Леся Українка коштів, аби забезпечувати там собі комфортабельну подорож, тому на всьому доводилося економити. І от Леся Українка, її поведінка в цей час, в часі цієї страшної катастрофи, так? От коли б здавалося, ну все, вже нічого не врятує, тут вже буде фінал життєвий твій. І от що вона робить? Вона пише в цей час, вона пише художній твір. Це цикл із подорожньої книжки називається, і там є поезія, яка написана безпосередньо в цей момент, називається «Мрії в бурю», вона записана в такій записній книжці. І от цікавий сама психологічна ситуація. От здавалося, ну, людино, для чого ти робиш от це? Ну, мало того, що цей вірш не збережеться, який ти пишеш, ну, сама ти можеш загинути. Але вона от в цей момент робить те, що їй належиться за професією, за покликанням. І це дуже важлива річ, знову ж таки, повертаючись до нашого фаталізму, до нашої віри в долю. Тут наш великий і мудрий народ, і дотепний, приказку навіть має, наче спеціально до цього моменту приурочену, не тратьте куми сили, спускайтеся на дно. От саме це б їй варто було робити. Але ні, вона працює так, як працює. Вона робить те, що їй належиться. І це теж, от, якщо ми вже говоримо в опціях, скажімо так, ментальності, чи світогляду, чи характеру вільної людини, чи європейської людини, то це саме та риса.
хай увесь світ буде проти тебе, ти роби своє. І ось так само Леся Українка, от її життєвий шлях, він саме ось на цих рівнях верстається. Все проти неї, але вона робить своє, вона послідовна в своїй справі. І здавалося так, от в її часі більшість співвітчизників не здогадувалися, що в них така поетка, що в них така постать є присутня. Так, ну це наше теж, знову ж таки, українське. І здавалося б, для чого їй писати, для чого їй ризикувати і власним здоров'ям, і життям, коли можна було б прожити легше, цікавіше, спокійніше. Ну, але ось це люди, які, і це ціле покоління Лесі Українки, покоління її батьків, які ставили для себе інші опції, які бачили для себе інші цілі і реалізовували їх. Велика їхня ідея – це самовдосконалення як особистості, і це творення нації чи держави. І ось справді в її часі це, ну, як писали в жандарських протоколах, малоросійська ясечинітельниця, там ще якось, тобто не помічали. Але зараз ми визнаємо її як творчиню чи співтворчиню того, що ми звемо українською нацією. Її іменем названо університет наш, десятки вулиць, там культурних установ, її портрет єдиної із жінок ми бачимо на наших національних банкнотах. Так, ми визнали шлях. Ми визнали геній, ми визнали внесок Лесі Українки в наш культурний простір. І завершити хотілося б такою, знову ж таки, суперечливою якоюсь тезою чи контртезою щодо Лесі Українки та щодо, мабуть, багатьох великих людей ця теза чинна. Ось, ми визнаємо її велич, і водночас, з іншого боку, ми якось от мусимо її наблизити до себе, я б, може, так навіть сказав. Щодо Лесі Українки це правило чинне передовсім, але й щодо більшості наших митців. Я це бачу через роботу з аудиторією, я багато викладаю студентам, ось і ми обговорюємо ці питання. Як правило, Леся Українка, ну і взагалом українські письменники, вони постають такими, знаєте, нещасними або нещасливими, незреалізованими або що. Ну, Шевченко, який там в тій солдатчині мучився, хоча б, ну, здавалося, для чого це тобі, модний столичний художник, красивий, знаменитий, багатий, а ні, от оце. Франко, який віддав все своє життя теж на служіння нації, ось. Ну, а Леся Українка, то взагалі вона підходить, якби, до цих параметрів, оскільки вона, бачите, ну, ми вже це розбирали, так, згадували, вона жінка, вона хвора, в неї нещаслива любовна історія, і нам хочеться пожаліти. Ну, це така, ну, мабуть, нормальна людська риса, я її назву нормальною, вона нормальною є, але щодо великих, мабуть, вона не стосується. Коли мені студенти в своїх роботах пишуть, що ось так, от так якось її шкода або що, то я, може, це навіть трошки і зарізко, я кажу, ну пошкодуйте себе. Леся Українка жалості не потребує, і називати її нещасною чи нещасливою – це велика помилка. Тому що якщо ми будемо говорити в опціях щастя, то ми, очевидно, вийдемо на ці всі узвичайні для більшості речі. Так, щастя – це влада, це заможність. Це здоров'я, ну десь от ці опції. То якщо ми через цю призму подивимось на Лесю Українку, очевидно, ми можемо сказати, що вона була нещасливою, бо ні влади, ні великих багатств, ні здоров'я вона не мала. Але якщо ми подивимось в іншому ракурсі, то ми, можливо, щось інше побачимо. Ну, наприклад, ось Леся Українка мала дружню і велику родину. Там було по-різному, вони і конфліктували, як буває в родині, але і мирилися, і любилися навзаєм. В неї були батьки, в неї були брати і сестри, в неї були кузини і кузени, і дядьки, і тітки. І це велике щастя для людини мати таку родину, вирости в такій родині і прославити цю родину, чи сказати б так, довести цій родині, що ти плідна пара з цієї родини. Леся Українка в цьому ракурсі реалізувалася повністю. Ще одна опція – це особисті стосунки. Ну, теж я не хочу вдаватися, бо це окремої розмови вартує. Дуже часто Леся Українка в нас нещаслива в коханні. Але хто може сказати, що таке кохання і кому воно насправді відкривається? Для Лесі Українки кохання – це дар. Це їй було даровано. Вона переживала цей стан, вона описала його в надзвичайно проникливих і важливих для нас текстах, і вона відбулася тут як особистість. Тому що кохання насправді не варто плутати з там захопленням, з любов'ю. Я не хочу в ці етичні норми входити, але відмінності, я думаю, вловлює аудиторія чудово це. І вона мала цей досвід кохання.
Вона мала цю історію в своєму житті, вона мала подружнє життя, до речі, з чоловіком на 9 років молодшим за себе, з Климентом Васильовичем Квіткою. Теж яким відомим чи важливим яким постаттю в культурі, в науці вона допомогла йому стати. Хіба це не щастя? Мені здається, що це щастя. Ну і професійна реалізація. От Леся Українка, вона вроджений митець, вроджена письменниця. Багато чинників і факторів були проти того, щоб вона реалізувалася як митець. Але вона попри все, вона стає насправді геніальною письменницею. Вона реалізує себе в професії, в покликанні. Вона пише тексти, які українці і загалом світ читатиме, поки люди ще читатимуть. Якщо говорити от про цей нюанс, хіба це не щастя, я думаю, щастя. Так само її громадянські, скажімо, там зусилля, її робота політична, просвітницька, культурна, вона так само там у повні реалізувалася, і це ми зараз усвідомлюємо, дивлячись на її життя. Тому повторюся, це, можливо, прозвучить трошки так настирливо чи повчально, але мені здається, ми не повинні жаліти наших великих, ми повинні їх розуміти, ми повинні їх сприймати, тому що це важливий нюанс – бути письменником. В Німеччині, в Англії, там, не знаю, в Росії тогочасній було почесно і важливо, і прибутково. І стати письменником, реалізуватися було, ну, були для цього можливості. А от бути письменником в підневільній країні, де право навіть на твою мову заперечувалося, де тебе за те, що ти українською говориш чи пишеш, могли ув'язнити, могли понівечувати твою кар'єру і долю. Ось перебороти це все і стати тим, ким тобі належиться стати, оце все ж таки важлива річ. Ну і зовсім уже закінчуючи, я знову ж таки дуже часто чую, що ми можемо зробити для Лесі Українки, як її пошанувати, як її піднести, як її пізнати. Я завжди маю одну відповідь тут. Читайте Лесю Українку. Просто для себе, я студентам своїм завжди кажу, не для заліку, не для іспиту, просто для себе. Відкрийте, почитайте, ви дізнаєтесь про себе дуже багато. На пам'ятнику своєму найбільшому драматургові і письменникові Мольєру французи написали, для його слави нічого не потрібно, він потрібен для нашої слави. Оці ж слова можна точно прикласти і щодо Лесі Українки. Насправді для її слави вже нічого не потрібно. Вона вже у вічності, вона вже назавжди. Вона потрібна для нашої слави, аби ми усвідомили себе як вільні люди, як особистості, як українці, як частина світової спільноти, вільна, незалежна, творча, справжня.